Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтиба». Мене звати Ірина Шептарська. І за мить я розповім вам, чим же в Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Тернопіль отримав почесний прапор Ради Європи. Три мішки наркотиків мали привезти в місто. На Тернопільщині вандал розтрощив могили. На День міста заквітчали парк національного відродження. Тернопіль відзначили за сприяння єдності між європейськими народами. Прапор Парламентської асамблеї Ради Європи вручили міській владі на святкуваннях Дня народження Тернополя. Як це відбувалося? Дивіться далі. Одним із головних етапів відзначення Дня міста 2014 було вручення прапора Ради Європи. У зв'язку з подіями на Сході цьогорічні святкування мали в основному патріотичне, а не розважальне спрямування. Україна в стані війни. В стані війни тільки тому, що хоче відстояти свою державність і своє право самостійно визначати своє майбутнє. Тернополяни зробили визначення свого майбутнього. Тернополяни одними з першими вийшли на мітинги в підтримку Євромайдану Революції Гідності. До речі, це дуже символічно. Саме тут, саме на цьому місці, 22 листопада 2014 року, тернопільська молодь, студенти і пластуни першими вийшли на мітинги в підтримку Євросоюзу з прапорами Євросоюзу і з гаслами «Тернопіль і Україна – це Європа». Сьогодні Україні, на жаль, не до децентралізації, не до розширення повноважень органів місцевого самоврядування, тому що органи місцевого самоврядування сьогодні в нашій державі займаються тим, що годують армію, що відправляють своїх синів на фронт захищати Україну і європейські цінності. І сьогодні, бачачи наших колег і побратимів тут, з країн Європи, ми черговий раз до вас звертаємося зайняти позицію, проукраїнську позицію у Європі і в світі. У свою чергу іноземні делегації висловили підтримку Україні та пообіцяли підкріпити свої слова реальною допомогою. Як не прикро, Рада Європи не мала можливості займатися питаннями захисту, як цього хотіли могутні європейці з моменту її створення в 1949 році. Сьогодні президентам Обамі, Путіну та керівництву НАТО слід визнати посередництво Організації з питань захисту та співробітництва в Європі та покласти край якомога швидше цій страшній війні. Слід нагадати, що могутні президенти цього світу були вибрані для того, щоб забезпечити благополуччя свого народу. А війна – це лише сумний провал політики. 16 серпня були через територію Словаччини запроваджені перші поставки тестові газу в реверсному режимі. І на початок вересня готується офіційне відкриття реверсних поставок газу через Словаччину на Україну в об'ємі мінімум 8 мільярдів метрів кубічних в рік. Я вас прошу извинити мене за те, що я не можу виступити на українському язикі, але даю вам слово, що слідуючим приїздом я обов'язково вивчу український язик і обращусь к вам. Ми вже 20 лет противостоїмо агресору, який отняв у Грузії п'яту частину нашої кровної землі. І ми обов'язково побідемо, так же, як побідить Україна. Обов'язково. Обязательно, потому что наше дело правое, потому что за нами Бог, который все видит, и обязательно восторжествует правда. Будет синее небо и желтое солнце. От в цих цвітах завжди буде на Україні. Нагородити Тернопіль прапором Ради Європи вирішили ще в квітні на засіданні Комітету з питань соцполітики, охорони здоров'я і сталого розвитку Парламентської асамблеї. Це є третя за величиною відзнака, яку вручають місцевим і регіональним органам влади за їх просування європейських цінностей. Везли і не довезли. Три мішки марихуани в одній машині таки доїхали би до міста, якби не державтоінспектори. Куди такий багаж везли та, головне, кому власники мішків досі не говорять. У багажнику, салоні, під сидінням та навіть у бардачку, де тільки могли, ховали марихуану четверо тернополян. Три мішки хлопці намагались завезти у Тернопіль. Проте на в'їзді до міста їхню автівку зупинили даїшники. При перевірці документів та спілкуванні з водієм було замічено, що водій хвилюється і веде себе неадекватно. В багажному відділенні було виявлено мішок білого кольору з рослиною, схожою на марихуану. Мною відразу було повідомлено чергово та викликано на місце слідчого оперативну групу. Машина їхала зі сторони байківців. Крім водія, у ній було ще троє хлопців. Проте звідки наркотовар і куди його везли, усі четверо поки не кажуть та від свідчень відмовляються. Наразі хлопцям світить стаття за незаконне зберігання та перевезення наркотиків.
Звільнити землі на сході України до Дня Незалежності не вдалося, тому що наші хлопці там воюють не з ополченцями, а з регулярними військами сусідньої держави. Останні мають відповідне оснащення, бойовий досвід та добре озброєні. На допомогу в зону АТО постійно їздять тернопільські волонтери та активісти. Їхні емоції від побаченого дивіться далі. Навіть незважаючи на численні втрати та невтішні новини, наші хлопці не здаються. Віддано захищають кордони України, і щоб там хто не казав, воювати вони вміють. Тернопільські активісти, котрі побували в АТО, відзначають кілька негативних моментів, які заважають раз і назавжди вигнати терористів. По-перше, відсутність належної координації між регулярними збройними силами та добровольчими батальйонами. Друге – технічне забезпечення наших бійців. Третє – брак військового оснащення. Питання, яке стосується харчування. Харчування виникає тільки в тих частинах, які є заблоковані від транспортів доставок. На сьогоднішній день на передовій, от навіть наша остання поїздка засвідчила те, що якихось особливих перебоїв з постачанням продуктів харчування немає. А от дрібна військова оснастка є. Це починаючи від коліматорів, прицілів, приладів нічного бачення, тих самих біноклів, така потреба є. В зону АТО не можна відсилати новачків військової справи. На схід повинні їхати підготовлені бійці. Це одна із проблем, яку днями активісти оголосили на пікеті Міноборони у Києві. Там же підняли питання оснащення важкою технікою добровольчих батальйонів. Я не говорю про те, що треба передавати ту бойову техніку безпосередньо добровольчим батальйонам. Чому? Фахівець, який може реально в бойових умовах керувати і використовувати належним чином цю техніку, повинен бути підготовлений. У мене немає підтвердження, що такі фахівці є в цих підрозділах. Достатні кількості. Вони є, звичайно, але їх недостатньо. Але є інші форми надання допомоги. Можна прикомандирувати до батальйону або батальйон прикомандирувати до регулярних військ і скоординувати їхню роботу. На прес-конференцію про ситуацію на сході держави був запрошений і тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Тернопільського обласного комісаріату Володимир Катинський. Щоправда, на зустріч він не прийшов, а до нього було чимало запитань, як у спікерів, так і у представників ЗМІ. Розтрощені могили, поламані хрести. На Тернопільщині нетверезий молодик подебоширив на кладовищі. Що спонукало до відвертого вандалізму 20-річного мешканця Козівського району? Далі. 20-річний мешканець села Вівся Козівського району пізно вночі повертався з магазину додому. Він був на підпитку, йшов повз новобудову церкви. Там на подвір'ї знайшов дошку. Далі попрямував на цвинтар і цим же дерев'яним знаряддям почав руйнувати хрести. Зранку односельчани з цього приводу підняли гвалт. Десь біля половини восьмої години ранку зателефонував житель села, що на кладовищі зруйновані дерев'яні хрести. Я прийшла, подивилася, зателефонувала нашому дільничому. Поламані хрести, зловмисник, напевно, що ламав доскою, бо далі по ходу, по напрямку могил, знайшли експерти кусок дерев'яного бруска. От бачите, тут зруйнований пам'ятник, тут теж позбивані таблички, порозломовані хрести. Про те, хто саме міг таке вчинити, мешканці села навіть не здогадувались. Я вважаю, що нормальна людина такого не могла зробити. Я не знаю, що, як тут так можна таке зробити на цвинтарі з хрестами. Люди тут сприйняли дуже з великим сумом. А цією людиною виявився молодик, мешканець того ж села. Наслідок його хмільної діяльності постраждало 12 родин. Для чого він це робив, не знає. Мені щось голову нахлинуло. Я пішов, взяв собі якусь лату, там стояла біля церкви і почав там ламати ті хрести. А я хочу ще одне сказати, що я, коли я був п'яний, я не зображав, що я робив в той час. Я дуже про те шкодую. Прошу вибачення. Щодо підозрюваного, порушено кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування. Звання почесного громадянина Тернополя цьогоріч не присвоїли нікому. Через події в країні, кажуть у мерії, тих, хто його заслужив, дуже багато. І визначити, кому саме надати цей титул, неможливо. Однак, кілька найактивніших тернополян все ж нагородили відзнаками міської ради. Серед них – лікарі, краєзнавці, освітяни, художники, міліціонери і, звичайно ж, військові. Було подання відповідних громадських організацій. Вони рекомендували, кого вважають за потрібне нагородити відзнаками міської ради. Далі депутатська комісія з керівників голів всіх депутатських комісій приймали рішення і на тій основі визначила тих тернополян, які, на їхню думку, мають найбільше права бути значними. За
залучення додаткових інвестицій, достатнє надходження з держбюджету, масова та ефективна реклама. Це чи не основні напрямки, які допоможуть врятувати і розвивати туристичну галузь Тернопільського краю. Сьогодні фахівці галузі разом із мандрівниками-любителями зібрались на презентацію туристичного паспорта області. Деталі зустрічі у сюжеті. Основним завданням туристичного паспорта області є сприяння залученню інвестицій саме в цю галузь Тернопільщини та вивчення привабливих для фінансування об'єктів. Нас існує три групи, на які поділена дана сфера. До першої відноситься релігійно-паломницький, культурно-пізнавальний, пригодницький та тематичний туризм. До другої групи входять лікувально-оздоровчий, сільський, зелений і екологічний туризм. А третю групу складають недооцінені види. Серед них – розважальний, діловий, гастрономічний, навчально-освітній, спортивний, дитячий, молодіжний і туризм для осіб з обмеженими можливостями. І всі ці напрямки не є розвиненими в повній мірі. І хочу зупинитися саме на лікувально-оздоровчому. Чому? Є сильні сторони і слабкі. Коли ми зробили SWOT-аналіз, дійсності, сильні сторони є сприятливий клімат, збережена екологія, високий рекреаційний потенціал, наявність кадрового потенціалу, історико-культурні, архітектурні пам'ятки, багата історія традицій. Но, на жаль, більш перевищують в нас слабкі сторони. Чому? Низький рівень використання мінеральних ресурсів, незадовільний матеріально-технічний стан закладів, які сьогодні в нас залишився, низький рівень співпраці закладів із туристичними фірмами. Тож, я вважаю, що на сьогодні треба більш звернути на це увагу. Відсутня доступна інформація про пропоновані послуги. Така ж ситуація стосується майже кожної групи. Нерозвинена інфраструктура, погані дороги, низький рівень популяризації. І незважаючи на сприятливе природне середовище, збережені пам'ятки і відносно низький рівень цін на послуги, такий вид туризму, як сільський або ж зелений, не розвивається взагалі. Сільський туризм, я не побоюсь цього слова, є локомотивом розвитку взагалі туризму місцевого, внутрішнього і в'їзного. Якщо далі ми будемо з вами так відноситись до сільського туризму, у нас не буде розвиватися ні пригодницький, ні екстремальний, ні які інші види туризму. Тому що, на жаль, нас населення, наша громада поки що не знає, чи не готова саме в Тернопільській області, не знає з яких причин, для розвитку екологічного зеленого туризму. Всі туристичні ресурси, зважаючи на відсутність належного фінансування і нестабільну ситуацію в державі, повинні підтримувати і розвивати небайдужі місцеві громади та підприємці. Адже хто, як не ми, можемо гідно підтримати і прорекламувати свій край. Тернополяни можуть сфотографуватися біля унікального годинника. Для цього їм варто завітати в міськраду. Таких тристоронніх годинників у світі лише два. Один стоїть у французькому місті Ам'єн, інший – у нас. Годинник є точною копією того, який був у Тернополі за часів Австро-Угорщини. Зараз він тимчасово стоїть на першому поверсі міської ради. Годинник є настільки складним, що навіть наші постачальники, які зобов'язались його зробити і встановити, не встигли до запланованої дати, до дня міста зробити, але основна частина годинника, тобто сам годинник з механізмом, готові. Поки доробляють основу, на якій має стояти годинник, тернополян запрошують сфотографуватися біля нього в міській раді. Встановити часомір у центрі Тернополя обіцяють у вересні. Кращими квітковими композиціями зацвіла Україна. Свято квітів, приурочене Дню міста, відзначали у парку Національного відродження. Шедеври від тернополян розглядала і наша знімальна група. Поле не тільки співоче, а й квітуче. Учора на кілька годин парк Національного відродження перетворився на великий розкішний сад. От тільки замість рослин були шини, солдати та зброя. Цьогорічне свято квітів вирішили повністю присвятити подіям в країні. Саме тому такі військові елементи стали доповненням до квіткових композицій. Це є елемент Майдану, це є шини, це є попіл після згоряння шин, це є солдат військовий замість зброї в нього в руках букет квітів. На день усі охочі від студентів і до підприємців могли перевтілитись у садівників. Відтворювали у своїх композиціях, розповідає тернополянин, не лише сумні цьогорічні події. Більшість учасників свята надіються на перемогу, про що свідчать і їхні квіткові творіння. Ця композиція, яка тут перед вами, вона символізує перемогу українського народу. І що би наші сусіди не думали, і кого би підпільно нам не засилали, символізує оцей, це не голуб, це журавель, наш український птах, який, звичайно, стікав кров'ю. Зустрічали ми заквітчений герб, стяг та іншу національну символіку. Синьо-жовтим розцвіла також карта України, от тільки Криму на ній вже немає. Проходимо далі і бачимо справжню українську сім'ю. Вона, розповідають працівники третьої школи, символізує затишок і мир.
мир. А сьогоднішній неспокій учителі вирішили зобразити в образі орла. Своєю композицією ми хотіли зобразити українську родину, традиції українського народу. Ну і ви, напевно, здогадали, що в образі орла ми хотіли зобразити агресора, який, скажімо, зараз веде таку неголошену війну з нашою країною. Зобразили орла у своїй роботі і працівники агропромислової компанії. Проте тут цей птах має зовсім інше значення. Змія – це символ в нас війни, орел – він завжди птах миру. І ми хотіли показати таким чином, що зараз така ситуація в країні. Переможця цьогорічного свята квіткових композицій визначатимуть згодом. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора, миру та позитивних емоцій.